Так? Ну, скажете, поїхали, та й ми Так, поїдемо. я скажу поїхали і махну рукою. Секундочку. Ну, після руки тільки тоді включаємо. Окей, так. Тишина в студії. Мотор. Добрий вечір всім. Четверг, 20:00, українсько-білоруські посиденьки. Вітаю всіх, вітаю шановних наших учасників, гостей. На правах замістителя главного аксакала починаю нашу трансляцію. Анатолій Іванович десь зараз до нас підтягнеться. Вітаю всіх людей доброї волі. Вітаю вас, Василь, наша Україна-Русь. Доброго вечора, друзі. Бажаю вітаю вас теж, пане Василю, Чернігів, наш друг. Вітаю вас. Вітаю всіх, товариші. І Серий Кот, в тебе унікальна можливість загадати 3 желання одновременно. 3 Василя і Серий Кот в ефірі. Серий Кот, місто Орша, Білорусь. Приветствуємо вас. Живе Білорусь. Живе вічно. Живе вічно. Ну, і як кажуть, підтягнеться у нас наш продюсер, наш главний аксакал Анатолій Іванович Сайгон. Він прийде, вам розкаже останні новини по поводу його подорожей. Так, приветствую всіх, хто нас смотрить на каналі Серий Кот, і на каналі, вітання всім на каналі Інтервата і на каналі Наша Україна-Русь. Вітаю всіх шановних наших модерів, Міла Він, Саша Шарапов, Лоцман Блогов, Міша Карасик і модерів на каналі Серий Кот і у Василя, якщо вони забігають. Саша Шарапов пише 10-10, 9-10. Это отличный показатель в плане звука и картинки. Так, раді всіх вас бачити, раді вас всіх вітати на наших посиденьках. Сьогодні, можливо, вони будуть трошки скороченими, чого ви згодом все це узнаєте. Друзі, як завжди, підведемо підсумки робочого тижня минулого. Озвучимо основні моменти, які були в житті наших країн, України і Білорусь, і десь, можливо, глибше копнемо по деяким нюансам. Тому, друзі, Василь, наша Україна-Русь, вам на правах другого заступника голови Верховної Ради від фракції Наша Україна-Русь, вам слово. Вітання, Василю. Дякую, пане Василю. Ви так це все подали. Дійсно, комусь у сні може приснитися потім. Друзі, доброго вечора. Літо протікає дуже тепло, гарно, гаряче щодо літа. Щодо політичних перипетій, мені, як і раніше, сумно, не знаю, з різних моментів. Перш за все те, що вчора загинув, а це швидше було вбивство, а не просто так загинув, Дмитро Тимчук. Я поважав цю людину з самих початків, я його позицію бачив, вона була прозора, чітка, ясна. В нього було чітко показано, хто друзі, хто вороги. Він стояв на захисті інтересів України. І вчора Україна понесла велику втрату. Ну і вчора на Фейсбуці я в переписці з одним дуже високоповажним українцем, для мене це дуже велика постать, він сказав, це початок. І я підтримав його думку, бо мої думки збігаються. Друзі, це початок зачистки патріотів. Я не знаю, хто собі що як може думати. Я надіюсь, ви це прокоментуєте, тому що цю постать не можна просто так обійти. І прикро те, що те, за що боролися дуже багато тисяч людей в самих різних місцях, починаючи від волонтерів, закінчуючи бійцями на передовій, і все прогресивне українство, яке доклалося до того, щоб Україна ставала світлою, вільною, такою, як мріяли самі кращі патріоти України. Я маю великі, скажімо,
переживання, хвилювання. Тому на цьому моменті мені навіть дуже важко говорити. Хотів би, щоб це було сном, але, на жаль, це не сон, це реалії, дійсність. Ну і окрім того, ви бачили, що які перли видає наш всесильний президент, відвідуючи Європу, як він відповідає. Я не знаю. Мабуть, у дописах ви це все підтвердите. Мені здається, що він не на своєму місці. Він навіть не знає, як правильно грати. Звичайно, його будуть учити. Але хіба я мрію про такого керманича країни? Тому, оглядаючи цей момент, не то що прикро, соромно, ганебно з усіх боків. Звідки не підійти? Мені чомусь здається, що добрячий такий сільський дядько від Сохи, який прожив життя в селі, він би міг краще коментувати, верніше відповідати на запитання європейських політиків та кореспондентів, які задають запитання. Причому без суфлера. Тому що цим треба жити, це треба розуміти, за це треба вболівати. А я цього не бачу. Це просто гра на публіку після фонтанів і всього такого. Ну, не знаю, можливо, добра частина українців, якщо так можна сказати, мріяла про це і зараз аплодує. А що скажете, панове, ви? Ну, давайте я продовжу. Ну, що хотілося в першу чергу сказати. Мені здається, що пан Зеленський, не хочу навіть називати його президентом, він продовжує грати свою роль, ту роль, яку він грав на сцені, ту роль, яку він грав у кіно, з невеликими відхиленнями. І мені здається, що весь його період п'ятирічний, він так і буде грати цю роль. Звісно, видно, що він абсолютно піддається маніпуляціям своїх патронів, які його висунули на цю роль. Це теж в мене не викликає ніяких сумнівів. Ну, я постараюсь коротше. Хочу так сказати. Вибрав народ у 10-му році Януковича, бандита, заплатив за це велику ціну. Вибрав народ у цьому році Зеленського, він теж заплатить український народ свою ціну за такого президента. Заплатить. По-іншому не буває. Все ми знаємо з історії. І дійсно я перспектив хороших для України в даний час не бачу. Ми бачимо, як повертаються з тріумфом сепаратисти. Ви знаєте вже, мабуть, що Портнов з'явився тут і вже отримав посаду в Київському університеті. Професор ще один юридичний. Сьогодні в Києві там відбувається мітинг студентів і колишніх випускників Київського університету проти цього. Але чим воно закінчиться, невідомо. Позор, звичайно, ректору, який прийняв таке рішення. Звісно, що він не сам приймав таке рішення. Можливо, йому підсказали, він не міг, я такого відмовитися від такої пропозиції. З'являється тут Медведчук, ворог України, по-іншому я його не можу охарактеризувати, просто ворог, відвертий ворог України. Мені дуже сумно, але я що хочу сказати, ми повинні все-таки не опускати руки і ми повинні працювати. Повинні працювати з людьми і все-таки місяць до виборів, все-таки, я, наприклад, сьогодні був в одній організації в Києві, в справах їздив, то я сказав, хлопці, там молоді хлопці десь років 30 в основному, там плюс-мінус, десь 4 їх там були, сказав, хлопці, кажу, ви голосуйте, будь за кого, але не тільки не за слугу народу. За будь-кого голосуйте, тільки не за слугу народу. Не став їх нічого більше говорити. Дякую, Василю, з вами повністю погоджуються в чаті. Тут написали, що діло говорить, Кучму реіменували. А тепер, Дима, в тебе унікальна можливість узнати, и нам узнать, что у вас в процветающей Беларуси. Хоть у вас все в порядке, серый кот, у нас все запутано. Калі у нас усё было там у парадку, у нас такого не было. Толькі вось з гэтым саўком разабраліся, як тут і Лукашенко прыйшоў да ўлады. Таму у нас ніколі так вось добра не было. А вось было так адносна
добра, калі было шмат грошаў з Расіі. Ну, калі вось гэты быў нафтавы вось гэты пад'ём, вось гэты ўздым, як там можна сказаць. Калі было шмат грошаў з Расіі, тады гэта, як там кажуць, такі ремонт касметычны для нашай эканомікі быў зроблены. Усё залівалі грашыма, гэта як вось, Васіль, калі ўзяць ведро такое дыравае, у якім шмат-шмат дзірак, і туды ліць воду. Калі яе ліць вельмі мала, то яна будзе быстра сыходзіць, і гэта бачна. Але калі пад вялікім такім напорам, такім наплывам з насоса там качаць воду, то гэта будзе выглядаць так, што яно поўнае заўсёды. І хоць там 100 гэтых дзірак, ну, яно будзе выглядаць як поўнае. І глядзіш і кажаш, во, ўсё добра. І з эканомікай ўсё добра. А насамрэч не. Друзі, Сірий Кот, вимушений тебе перебити. Яка чудова ваша мова. Спасибо тобі, Сірий Кот. Друзі, напишіть сердечко плюсиками в чатах. Підтримуємо Сірий Кот, коли йому теж нелегко дається от білоруська мова. Але вона кльова, вона прекрасна. Дякую тобі. Респект. Респект. Ну, я так І трошки у нас відаю так само білоруською мовою. Чому ж ні? главний Так. Аксакал появився, Анатолій Іванович. Ми вас якби не дочекалися, тому що розписання, прайм-тайм, далі слідуюча програма. Так що вітаємо вас, привітайтеся з глядачами. Так само вітаю усіх. Вітаю, там у мене маленька, просто маленька аварія, треба зараз буде робити, як то сюди перед від'їздом. Я ще раз нагадую, що зранку сьогодні від'їжджаю, їду вже в Україну. Добрий час, пробачте, що перебиваю, але так мусить бути. Да, розповідіть, Анатоль, нашим глядачам про ваші справи, що ви там будете робити, куди ви їдете, про вашу вандровку. Добре, ще раз нагадую, бо трошки порозмовляю білоруською мовою. Я ще раз нагадую, що моє подорожжя починається раніцей у 4 ранку. І далі я їду до Мозера, далі на Чернігів. Убачу Де зустрічаємося зі мною, Анатолій? Так. Десь надвечір зустрічаємось, надіюсь. Так, зустрічаємося з Василем. І далі я не відаю, чи застануся в Чернігові, або далі поїду. Я буду глядіти по часу. Анатолій, я так думаю, що ночувати прийдеться тобі в Чернігові. Може і ні, може і так. Ми проведемо... По-перше, недорого, а можна сказати безплатно, да, Василь? І вечеря, сніданок гарантовані на цей Вечеря гарантована. Друзі, Андрій, я перепрошую, в чаті Саша Шарапов інтервата є реквізити на підтримку в подорожі Анатолія Івановича. Друзі, у кого є можливість, шлях буде біля 2 тижнів. Будь ласка, карточка приват, це моя особиста, я передам всі кошти особисто, це на пальне, це не ніякі там не ресторани, кабаки. Хто може, вже перші донати пішли, Анатолій Іванович, правильно? На бензин допоможемо на бензин, як то кажуть, скинемося, Анатолій Іванович, щоб ви не відчували цього, вибачаюсь. Добре, дякую. Так, далі. Добре, раз так, Василь, то я вас встаюся. Раз так, я запрошую. Маркетинг – сильна штука. Думаю, що ми походимо по вечірньому Чернігову. Я там ролики зроблю, прямо стріма зробимо. Анатолій, дивіться, друзі. А на наступний день, от ми з вами там уже ввечері, завтра обговоримо ваш подальший маршрут. Так, слово продюсеру, дивіться. Куди заїхати там, чи як рухатись і так далі. Дивіться, моя пропозиція яка? Пише Макс в чаті, Чернігов ждет. Тому, дивіться, можливо, мікрозустрічі зробити. На Центральний Майдан ввечері прийдіть, зробіть невеличкий стрім, анонсуйте це. І наші чернігівняни, чернігівняни. Ні, я тобі... Чернігівчани. Прийдуть до вас на зустріч на каву. Або ще чернігівці, можна сказати. Добре, чернігівняни чекають Сайгона. Чернігівці чекають. Чернігівці чекають Сайгона. Тому, Анатолій Іванович, якщо якесь велике місто і надвечір, і файна компанія, невеличкий анонс, і я думаю, що у вас в цих по дорозі містах є свої прихильники, вони підтягнуться, поспілкуєтесь, пофоткаєтесь, буде дуже цікаво, запустити декілька стрімів. Добре.
Так, ще раз нагадую, зранку в 5 часов ранку я виїжджаю з дому. Я думаю, що десь через 5 годин, добре так повинно, 5-6 годин я повинен бути в Мозері. Я там станусь на годинку якоюсь. Це буде десь в 12. Далі в час я виїжджаю з Мозеря і ще кілометрів 300 буде до Чернігова. Там 300 кілометрів, це я скажу, це 4 години мінімум. Ну, далі, але там ще границя. Невідомо, як Границя, так. на границі. З нашого боку все нормально буде. Ну, дай Боже. З вашого, Анатолій. ну я йду не з Гомеля, я йду з Камаріна. Камарін Славута. А, там Комарин, я не знаю, там же зона. Анатолий, Чернобыльск. пишите в чате, до деда Олеся, да, Сайгон ездите? Так само і до діда Леся заїду. До діда Василя, діда Олеся, дядьки До Василя. Василя, до Василів. Скрізь всіх постараюсь побачити. Всіх постараюсь. Так, це буде побачити. Анатолій, приємна, а чому гарна. ви будете їхати через Комарин, а не через Гомель? З чим це Так, через пов'язано? Гомель далі на 200 кілометрів. А, ну тоді зрозуміло. Круг великий робити. Мені треба в Гомель ще їхати, а потім з Гомеля до Чернігова. Ну, я зрозумів. А так на прощки. То же саме з Ну, я Мозеля в Комарині до був, Чернігова, як і до Гомеля. я в Комарині бував під час ліквідації аварії на ЧАЕС, я там бував трохи. Да. По тієї дороги. Фу. І, Я то просто не знаю, який там зараз контроль, як там КПП працює. 600 кілометрів, 650 кілометрів мені треба до... Бистріше границю приїжджати, Анатолій Іванович, вже всі в Україні, бистріше приїжджайте, давайте швидше маршрут пройдіться, Так, бо у добре, нас ще багато 650 питань. кілометрів від моєї хати до Чернігова. Ну, 658, точніше, таке розстояння, я все продивився. Ну, це десь 10 годин. Я буду включатися в Мозирі, там буквально анонс на 5 минут, і включатися буду на 5 минут на границі в Камаріні. І далі вже включатися буду в Чернігові. Вже з Анатолій, вами ми зробимо, може, стріма прямого, може, якщо вдасться зустрітися, ще дехто прийде, без вопросу. Анатолій, зі мною тільки по телефону, в мене інтернету ж не буде в Чернігові. Анатолія буде безлімітний з Буде телефону все на інтернет. інтернет. Я з вами, Василь, зв'яжуся і ще раз включу карточку. Київстар працює у вас, Василь Макаренко, працює Київстар 4G? Ні, в мене 4G не працює. У мене старий телефон іще. Ні, а покриття. Ні, так у мене там, в мене немає смартфона, в мене немає ноутбука. Сайгон приїде своїм смартфоном і свою карточку, у вас 4G У мене є. все буде своє, у мене буде карточка своя, в жінки. Жінка зі мною їде і дочка їде. Ну, 3G то в мене точно в Чернігові є, а 4 Я я не буду знаю. трох їхати, майте в виду трох з дочкою ще. Ну, зрозуміло. Ну, з дочкою. Будемо А втрох. вам зять нужен? Ні. Хто? Зять нужен вам? От холєра вже є. Ну давайте запасного, чо мені. Що записано? Що це ви? Я так спитав на всяк випадок, думаю, може вам підігнати якогось чернігівчанина. Ну, можна попробувати на чисто і все якраз. Добренько. Далі таке бистро. Далі їду на Новгород-Северський шостку. Ще 220-250 кілометрів. 180 до Чернігова до Новгород-Сіверського, 183 години їхати. Там добра дорога, так? Да? Там нормальна повинна бути дорога. Ну і от Новгород-Северська, що там 36-40 кілометрів до шостки. 30 кілометрів з Новгород-Сіверського, я там їздив. Да, я теж їздив, тільки Багато разів. давно, колись. То було ще як пацаном був. 17-літнім хлопцем, я в 17 літ, в 77-му році я туди приїхав перший раз. Новгород-Сєвер, шостка, там треба було вчитися. Далі, з Тамтиль шостки їду на Суми. Анатолій, я б тобі порекомендував заїхати в Батурин, гетьманську столицю нашу, там це буде не дуже далеко. То ми будемо обговорювати все з вами. Я, до речі, там був, можу прокоментувати, якщо раптом, от далі, можливо, в стрімі, я чітко знаю, бо я варто, я Василя підтримую. Шкода, Василя нічого. Чернігівського, от так. Добре, отакі. Будете ви в нас Значить, тепер ще раз чернігівці. нагадую, я в 5 часов, 5 ранку я виїжджаю. Я розчитую, що я буду в Чернігові, як все саме добре Не зложиться. повертайтесь, дійте вперед, Анатолій Іванович. Буду часа, може, в обід я буду, після обіду, може, ну, от 2 до 5 в той час я буду в Чернігові. Анатолій, я буду в Чернігові десь о 2 годині вже. Так, добре, Все. я розумію. Далі, з Чернігова, кажу, Новгород-Сєверський шостка. Відеорегістратором.
і тим самим, і телефоном. Я після ще буду оброблювати ті ролики, і в течение, мусить, місяця, може і більше, я буду викладати постійно всі ті ролики. Далі, з Сум я йду, вирішили вже в Харків не заїжджати, тому що кусок дороги. Поїдемо на Полтаву. Правильно. Спасибо. Ну, я вас послухав, Василь, я вас послухав. Я ж переслухаюсь. До всіх вас прислухаюсь. Іду на Полтаву. В Полтаві теж роблю ролики по дорозі скрізь. Далі йду з Полтави через Кобиляки, йду на Дніпро. З Дніпра йду на Запоріжжя. Там і Хортицю хочу побачити, і все, там постараюся. Далі з Запоріжжя через Токмак йду на Бердянськ. Не забудьте на повороті кафе «Смак», вас чекає Таня. Пам'ятаю, да. Далі, з Бердянська на Приморськ. Там буду везде по побережжю їхати. Попробую вже на Генічеськ попасти. По тій дорозі звернути сюди, на Генічеськ і подивитися Розове озеро. А? Я перепрошую, Генічеськ. Генічеськ, да. Генічеськ. Рожеве озеро, буду показувати всі ваші курорти, в якому вони стані, як там, що там люди. Тому що якраз зараз сезон почався. Жарко там скрізь. Далі з Генічеська йду далі на Херсон. Нова Каховка сюди, Херсон. Побачимо там, якщо там показати мені, люди підскажуть, де як, що з Херсона на Ніколаїв. Буду я знімати Ніколаїв, мені говорять там, що особо-то нема чого дивитися, ну глянемо. Ще поговоримо, тому що був стрім на той. Далі з Ніколаєва, можливо, поїдемо на Коблєво. Застрянемо на Чорноморському побережжі. Покажемо ваші всі ліпші курорти. Коблєво вважається найліпшим вашим курортом. Номер 1, 2 Затока йде по посещаємості. А 3 Бердянськ, Приморськ. Тому що озеро Азовське море, воно тепле буде, а трошки море прохладніше, чорне. Ну нічого, зараз все прогрівається. Постоянно. Много роликів, буду зустрікатися в кафешки, буду магазини, ринки, буду говорити онлайн таки і буду викладати все з телефона на відео. Потім мені гігабайт понадобиться. То не вопрос, у вас робиться. Далі, з Тамтиль попру на Черкаси. Які дороги, не знаю. Ще кажу, не знаю. Може, я з Коблєва не поїду сюди, вникаю через Кропивницьке, не йде, бо там ставиш і колеса, і все на світі. Якщо я не пойду на Кропивницьке, тоді я по Одеській трасі йду на Умань. Возможно, з Умані поверну на Черкаси. Ілі далі там дорога йде, Біла Церква, Черкаси. Оце чудовий маршрут. Кропивницький минуйте, по Одеській трасі піднімається на Умань, заїдьте в Софіївку, парк Софіївка. Ага. І там є дорога на Чернігів, на Черкаси зрізати можна, більш-менш там нормально. А в Умані я вже здіймав дендропарк. Ну тоді ти вже був, ясно. Значить, тоді на Білу Церкву їдьте, там є парк не менш гарний, і хлопці є з Білої Там Церкви. Артем Русакович буде зустрічати, і не тільки. Артем, Саша Шарапов. Так. Вони всі з Білої Церкви, так? Всі з Білої Церкви, Так. да. Вони... Значить, все, добре, я буду на стрімі, тоді я обов'язково слово даю, як то казав Зеленський, зуб даю. Зуб Заїжджаю даю. від- Анатоль. Не давайте, бо президентом станете. Тернополь. Ці заїздите. Ні, це Західна Ні, Україна, це не трохи Білорусь. А то тут ось есть один человек с Тернополя, и он уже который раз ось пише в чате, что Тернополь, заедете в Тернополь. Добре. Тернополь, можливо, ще другий раз Стойте, поїду стойте. сьогодні. Не сьогодні, 50 літрів бензину і Анатолій Іванович їде через Тернопіль. без вопросу. Якщо буде як, то Тернополь. Если буде гроші, то буде Тернополь. Так. Це як музиканти в У мене, кабаку. кстати, Тернополь Поки нема граємо, зйомок. Поки платять, доки граємо. Ще в мене встався Житомир, Тернопіль, Івано-Франківськ, чи без роликів встався. То наступним кругом, Андрій Іванович, ви не зможете. Далі. До речі, Андрій Іванович, якщо їхати через, піднімаючись, минує Умань, їхати в Білу Церкву, з Білої Церкви можна заїхати на Ковалівку, Фастівський район, там наші теж такі засухи, зробили лялечку, Так що от вам теж дякую, Світлана написала, Ковалівку можна заїхати. Добре. Значить, скоріше всього, я Кропивницький минаю, йду на Білу Церкву, а з Тамтиль Черкаси. Чи як зробити ліпше? Як на Черкаси попасти? Скоріше за все, вам прийдеться через Київ тоді їхати. І там і дорога більш-менш нормальна. Зробити перевалку в Києві і мотнути з Черкаси Канів зверху вниз, типу, як чуть-чуть такі пружинку зробити невеличку. Так буде краще. Пишуть Кропивницький, дорога срака. Да. Значить, нема чого їхати в Кропивницький.
Треба додати ще й непривабливо, так? Так, Рівне, Луцьк, заїдьте до дідусіка. Там в Луцьк, там Андрій Іванович може взагалі на велику приїхати, так що він приїде на велику в серпні. А Луцьк від мене 200 кілометрів. Я ж кажу, що на велосипеді можете приїхати. Дідусик в Рівному В живе. Рівному, я Ну, думаю, що... Рівне, Луцьк написали, це я так прочитав Луцьк. Ну, в Так, Рівному так. він. Да, Так. так, Якщо я буду на Житомир йти, то я все одно через Рівне тоді буду це їхати. правильно. Далі. Далі мені з дідом Олесем зустрікаюся в Черкасах. До його заїжджати буду. Дивіться, у вас отак трошки вийде. Отак, донизу, і трошки отак, типа як спіралька вийде, бо іначе через центр буде колеса повтрачаєте. Угу. От, Саша Шарапов пише, що буки є під Білою церквою. Під Білою церквою можна на 1,5 сутки застряти. Добре. Церкви застрягнемо тоді. Далі. І після їдемо до вас, Василій. Заскочую до вас. І потім вже йду на Житомир. Може на Житомир, може на Коростень-Сарни. Побачимо вже. Як буде по Чесові. Це вже буде кінцівка вашої подорожі, втомитись, будете бачити по обставинам. Так. Як вона виглядати буде. Ну, на морі я там, мені то є море поскіко. Мої дівчатка будуть там на морі сидіти, а я буду бігати з камерою. Буду здіймати, робити туди-сюди, щоб мені ніхто не мішав в тому випадку. Бо... І що далі? У мене була така інтерес. Да, аварія немножко з водою. Там я зараз моментик, секундочку. Ідіть, ми зараз все продовжимо. Ви продовжите, я ще там пойду з тією водою розберуся. Толя, ти готуйся, Толя. Василь. Ти готуйся до поїздки. Все там роби, ми тут уже. Добре, хорошо. Поки зараз Василь, йде. до вас есть питання, як до українця. Тут ось один пише чоловік. Шановне, що думаєте про Ігоря Смішка, де силу і честь? Ну, по черзі давайте вискажемо. Ну, давайте ви говоріть. Ну, давайте, я так думаю. У мене, в принципі, до Смішка я відношусь, в принципі, позитивно. Так скажемо. Негативу в мене до нього немає. Єдине, він людина підготовлена, абсолютно. Нема ніяких питань. Єдине, що в мене трошки, як то кажуть, така, якась претензія, можливо. Він працював при Кучмі. Розумієте? І він там себе, мені, здається, не проявив себе так, як мені б хотілося, наприклад, якби я бачив, щоб він, будучи на тій посаді, значить, керівника Служби безпеки, себе проявляв. У нас тоді і олігархат процвітав, і бандюковичі процвітали. Ну, а він так дослужився і пішов на пенсію. Розумієте? А в принципі, людина, мені здається, позитивна, але далі більше, що то коментувати, говорити не буду, не знаю. Василю? Ну, що я би хотів сказати? От десь, ось, дивіться, за останніх 5 років, я просто пригадую, коли починалась війна, багато робили політиків тодішніх і ті, які нині входять в політику, різних патріотичних заяв. Але, що я зараз хочу сказати? Щось я не пригадую за діями Смішка, щоб він брав активну участь у підтримці, наприклад, добробатів, або, якщо не добробатів, підсилення умовно спецслужб. Звичайно, про це ніхто не кричить на весь світ, але такої активності я не бачив. І як тільки, виходить, ми йдемо, реально перефразую, я це ніколи собі не дозволяв, але зараз скажу, до корита, і тут всякої масті сплили люди. Я ціню тих, хто 5 років захищав Україну. Це добровольці, волонтери, просто люди самі звичайні, які фінансово підтримували і не кричали це на весь світ. Тому що є серед людей, скажімо, бізнесовців не дуже крупних, але й не дрібненьких, які регулярно допомагали всім і вся. Так от, треба було себе якось проявити. Адже це генерал, це не ровня, скажімо, дрібному підприємцю якомусь, чи там якомусь чоловіку, який працює в якійсь там районній адміністрації, чи що. Тому, якщо ти мітиш, та ще й маєш партію, очолив її, ти так повинен був бити копитом. Я не бачив різких заяв щодо Москви. Так,
колись казали жіночки, коли Януковича вибирали, ну так, файний собі чоловік, піду я та за нього проголосую. Файний чоловік – це не професія. Тому з огляду на ці моменти, якщо ти є голова партії, тим більше хлопців гарний фах, вони багато, він і аташе в Сполучених Штатах Америки у 92-му військовим аташе працював. Тобто, то, що фах у нього є, це так, але є люди, фах і себе не проявляють щодо захисту своєї батьківщини. Мені це не подобається, от і все. Дякую. Так само. Я ще дам коментар, я буквально 3-4 тези. Перше, при дивних обставинах на дачі Смішко був там отруєний чи не отруєний Ющенко. Це перший момент. Второй момент. Смішко виїхав, мені здається, з таким рейтингом в президентській гонці. Він відібрав Гриценка свої голоси, приблизно на електоральне поле. Третій момент. Його активно підтримував Гандон, Діма Гордон. Мені це... І тут, що правильно написали хлопці в чаті, що це стару... Тобто, Зеленських оцих регів якби стягує, а той, бля, стару піздобратію всю. Оті всі пердуни старі, бивші ці, там, не знаю, там, умовно, Марчуки. Тому Смішко це так. Я можу ще додати буквально одне слово, хлопці. Василь. Значить, у першому турі я знав декількох силовиків, то вони мені говорили, що будуть голосувати за Смішка. Його підтримала якась частина силовиків в Україні. Ну я ж вам говорю, навіть середнього рівня. Електорат оцих мужніх чоловіків, які, типу, заточені, там, умовно, Гриценка. Да, сірий кот? Так, а что до партии «Голос»? Вот тут пишет Степан Сорока русской мовой. Как уважаемым блогерам перспективы партии «Голос» Вакарчука, учитывая последние данные соцопросов, партия ЕС в спорах на грани прохождения в Верховную Раду. Поэтому, думаю, стоит голосовать за «Голос», чтобы не допустить консолидации всей власти в Верховной Раде в руках одной партии Зеленского. Проголосовать за проевропейскую партию и вопрос. Смотрите, сегодня пришли последние данные, ну, условных опросов. Я до нашого ефіру нашим зачитував, десь процентів 49,8, майже 50% набирає партія «Слуга народу», 10,3 опозиційний блок, біля 9 Європейська солідарність, біля 9, хто там ще, «Голос», і 4 Гриценко, і оця сила людей, чи як там називається, чи Смішка партія. Тому «Голос» це, як на мене, більше позитивний, ніж негативний варіант. Як десь вчора хтось сказав класно, люди люблять виборці, взагалі, патріоти люблять рішучих людей. Вакарчук стикнув йти на вибори президентські. Таким чином Зеленський 73% набрав. Якби Вакарчук пішов, розклади були трошки інші. Зараз Вакарчук намагається відібрати електорат у Зеленського, ну, відповідно, він буде відкусувати по чуть-чуть і у тої бившої самопомощі, від солідарності. І у Порошенка. Да. Тут неоднозначно. Я хотів би за «Голос» сказати наступне. Мені Вакарчук подобається, в принципі, хоча він як політикою зайнявся, ви знаєте, там 2 неділі тому, чи там трошки раніше. От, що хотілося б сказати? Все-таки, знаєте, Вакарчук по рівню підготовки і за світоглядом, він набагато вищий за нинішнього нашого президента. Все-таки Стенфордський університет, все-таки кандидат технічних наук. От. Все-таки зовсім по-іншому він говорить, от я дивився його на передачі «Свобода слова», він говорить не так, як нинішній, або через суфлера, або по сценарію листочка зачитує, а він говорить, і він тримає аудиторію, він може керувати аудиторією десь. І я побажав би успіху. І якби я не збирався голосувати за Порошенка, то я б віддав би голос свій
звичайно, за Вакарчука. Але я надію, що молодь, якій не подобається, звичайно, європейська солідарність, там, вони її не розуміють багато, все-таки надіюсь, що вони віддадуть свій голос за Вакарчука, а не за Зеленського. Оце мені Ну, дуже і плюс хотілося. тут, дивіться, по косвенним признакам там вушка Пінчука торчать, а це, ну не знаю, ну по крайній мірі не настільки, як хтось колись Нестор казав, не настільки вороже Угрупування. група до патріотів там і так далі. Ну, в всякому разі, Вакарчук на цій передачі, значить, на ICTV «Свобода слова», він заявив, що у нас Опять зависло. Опять зависло что-то. об'єднається, вже на виборах об'єднається, коли пройдуть у Раду. Ну, я так думаю, що об'єднаються вони чи не об'єднаються, от, не знаю. Я сумніваюсь, мені здається, що якщо... А який сенс, дивіться, якщо зараз «Слуга народу» 50 плюс мажоритарщики, їм немає сенсу. Вони ні з ким не захочуть об'єднатися, і вони можуть привести Україну до краху. Вони можуть мати конституційну більшість, я вам так скажу. Так, Да, і це мене більше за все лякає. Ну, Конституційна давайте більшість мене так, більше за все лякає. коротенько щодо. Дійсно, Вакарчук на сьогоднішній день, він не читає з папірця, в нього немає в усі ніякої штучки, яка йому підказує там, це все. І він вміє думати. Це по-перше. По-друге, щодо того, чому він не пішов на вибори. Я так думаю, що не тому, що, можливо, він всикнув, як ви сказали, а думаю, його просто притримали на вибори до Верховної Ради. І це може бути той, хто його... Ви згодні зі мною? Просуває. Ні, дозвольте я тут вставочку свою, 5 копійок своїх кинути. Я думаю, що чому Вакарчук не пішов на вибори, не об'явив, там, скажімо, десь перед Новим роком, там, чи там як Зеленський це зробив. Чому? Я вважаю, що він має честь і совість. Розумієте? Він людина порядна. От. І він, не маючи такого великого досвіду, не маючи якоїсь, він рахував, що він може ще недостойний бути видвинутим на цю посаду. В той же час Зеленський, який, вибачте, дійсно ця лялька була висунута, немає, я вважаю, ніяких здібностей для посади президента, ніякого ні досвіду, ні освіти, ну нічого немає, я так думаю. Оце моя думка особиста. Він вийшов собі, і я от буду президентом. Вибачте, це дуже неприємно виглядало, як на мене. От, все це. От. А Вакарчук просто він не хотів висовуватись, от, не вважав іще себе. А тепер, коли він побачив, яка обстановка складається з виборцями в Україні, то він вирішив втрутитися і забрати свої десь, образно кажучи, 10%. От. Я поділяю вашу точку зору. Дійсно, це високоінтелектуальна людина з чеснотами. Як би до Вакарчука не ставились, бо я по-різному читаю, люди пишуть, от так. Але перш за все він чітко собі віддавав відповідь зарано, так, дійсно зарано. І я вважаю, що дуже гляньте, боєць там підкрадається. Не, я тут на секундочку, у меня тут... А ми думали, що голос Толя подали. Ми думали, хтось там вас зайшов крадьком. Ні, то я. Так що тут все доволі прозоро, як на мій погляд. А то, що Вакарчук відбирає голоса, ну,
нема Я думаю, картинки, що це да? були свого роду Ще нема. Вітаємо загравання. Діду Олеся в нашому товаристві. Діду Олесь, вітаємо вас. Зараз появиться картинка. Вітаю, там, по-моєму, нема картинки. Нема. Треба ОБС виключити, бо це видно не вийде зараз. Що- Зараз я перелаштуюсь. Добре. Давайте. Дивіться, що я хотів ще по Зеленському, по Вакарчуку. Йому, видно, шепнули на вушко з заходу, що, ще рано тобі. Я про президентську кампанію. Можливо, так ще було. Так і було. Просто незрілий сир до столу не подають. А ось, Випили вино і ще, все шановне, решта, ну, мене тут запитують у чаті на конт здоров'я діда Олеся. Зараз Як Дід там Олесь дядя зайде, сам все розкаже. Сірий кот. Так. Тут була відповідь від нашого, є такий отець Звіздоні, такий відомий в вузьких кругах наш дописувач, глядач, модератор в деяких каналах. Зараз Так, скажу це питання, бо ти будеш віддуватися за всю Білорусь. Так, я можу дословно сказати, можу своїм текстом, але скажу дословно. Запитання до братів білорусів. Чи не боїться білоруський народ зникнути в тіні російської окупації? Питання такое, что... что значит, что белорусский народ боится ці не боится зникнуть? Ведаем, что боится. Так, более ширеє. Які адказ вось гэты чалавек жадае атрымаць ад мяне? Вось што я йому мог на гэта адказаць? О, Дід Олесь як мачо в нас сьогодні. Вітаємо, Дід Олесь. Ага, зараз я хвилиночку налаштую. А де Анатолій Іванович? Він в 4 ранку виїжджає в Подоріжжя завтра, і він зараз приходить, уходить. Він є збоку, зараз він вернеться, він готовиться. Коней напуває. Вже їде? Да, завтра вже їде. Угу. Так, зрозуміло. Тут вопрос був від сірого кота, питання було від сірого кота. Я адказав на яго ўжо. А Дід Олесь не чув. Ага. Так, Можеш повторити? я якраз був вимкнувся. Так, я поки не перелаштовував. Значить, що? Усім доброго вечора. Доброго. Пане Василю Інтервата, пане Тут три Василій Макаренко і пан Сірий Кот. Поняв. Так, всім. Анатолій Іванович, значить що, я трохи в новому амплуа виступаю, бо це такі результати лікування, розумієте? Так що я тут нічого зробити не можу. Скажу вам так, мінус 15-20 років, чесно. Та ні, якось я вчора стрім вів, значить... Дід Олесь, ви такого сказали, я думав, якийсь голівудський актер. Чесно, просто фішка. Ті, що мене бачать, у мене ж там на чаті, вони зрозуміли. А ці, що від мене вони в рулеці, значить, позавчора шарахалися, та вчора не впізнають мене, нормально балакають. Тож мене вже всі там знали, і тільки мене побачать, і ото щось гавкнуть і тікають. А це, дивлюсь... Нову стратегію пропонують вам, нову стратегію тролінга. Все спочатку. Коротше, я представлявся вже і братом Дмитрія Гордона. Ви круче всіх Гордонів вкупі разом взятих. Так що... Правда, бачите, ще де вуса були, не загоріло, виходить, тут біле.
О, так Нічого, що, походити на сонечку біля малини, завтра. ну, думаю, що до осені ж може якось той подросте, якщо... Не знаю, вам цей імідж більше ще сподобається. Ви тут такий американський дід такий. Воно той... Тут такі гарні коментарі на вашу адресу пишуть, друзі. То, що, по-перше, не узнали, то, по-друге, ви цікаві. Тому, пане Олександре... Пане Василю, я вибачаюся, я тебе не замітив, ти там десь у кутку. Ну, так виходить. Дякую, вітаю. Головне, що ми разом. Оце саме головне. Так. Я думаю, що, ну, якось, як кажуть, воно попусте, якщо не той. Це буде добре. Каже Олексій Кирилів, дід похожий на Дроздова в мірі животних. Пам'ятаєте Дроздов? А він хіба лисий був, я не пам'ятаю. Так, він був лисий. Друзі мої, давайте так, я скажу ще раз, я вириваю слово. Наш дідусь Олесь, Олександр Євгенійович, самий харизматичний, і перевтілився він, можливо не хотів, але перевтілився дуже гарно. І мені чомусь здається, щоб ми шкіри лізли і спробували щось таке собі придумати і зробити, ну не знаю, нереально, як для мене, так точно, а за себе хто скаже. І Дед Олесь так само у свеце жывёл, як Дроздов, і он кожны дзень там апынаецца сярод гэтых ватнікаў, у свеце жывёл. Так, я якраз завжди, коли починаю рулетку, кажу, що зараз ми будемо мандрувати звіринцем, цим зоопарком. Кажу, я буду показувати, там сидять, кажу, у цих клітках, кажу, ці хомячки. Директор зоопарка. Мавпочки, кажу, мишенятки, і будемо розважатися. Тобто, ну, я ж завжди проводжу, як сказати, в такому розважальному дусі. Ну, не то, що там, я не намагаюся їм там щось втирати, щось роз'яснювати, що Крим не їхній, що на Донбасі там окупанти. Це вже, воно вже всім то і так, типу, для тролинга, то і все, щоб посміятися. Тому що це вже воно все жоване, пережоване. Я вибачаюсь, я ж там щось перебив, ви про Зеленського розповідали, так що давайте якось. Давайте поки про Зеленського, тут дівчата в чаті пишуть, ви помолоділи, просто супер. Так що, і причому всі дівчата чату. Так що, давайте побудьте в цьому образі захочете, а потім, коли у вас ностальгія пройде за вашу косу відважну та хвальські козацькі вуса, тоді, знаєте, перевтілюватися, мабуть, це класно буде. Я думаю, багато тепер хто захоче з вас приклад брати. Пробачте, що я вас перебив, але не міг дівчатам подякувати і сказати слова. Ні, тут всі в чаті в захваті кажуть таке, діду вас не впізнати, загоріть і в Голлівуд. Я вчора тут в такому вигляді натрапив по рулеці і натрапив на жінку з Якутії. Ну, я так зрозумів, що вона... Я бачив ролик. Трохи була, видно, під цим ділом, і мені почала пропонувати, щоб я їй там геніталії показував і все. І призначила мені здибанку там десь під мостом в Якутську. Я погодився. Ну, коротше, чуть не відбулося зґвалтування мене в прямому ефірі. Але ж я так зрозумів, що це ж колись мені дійсно розповідали, що в них це в Якутів таке було. У Чукчів, там в Якутії, що коли приїжджав туди білий людина, так мовити, то чоловік там, значить, клав його спасти гостя із з жінкою. Це якби, якщо ти її не будеш топтати, то він це скаже, що неповага, розумієте. То я вже там погодився на зустріч, кажу, добре, стрілка під мостом. Просто я там завів розмову, що дійсно в них там уже років 50 збираються міст будувати через Лену річку.
і все їм щось мішає. Там. І той. Так. І той, але вони їм не будують ніяк цей міст, і вони там то на паромі, то по льоду. Ось, а це всі гроші пішли на Крим. До речі, чуєте, кажуть, на вашому стрімі звук є, а відео немає. Та я і зробив уже, то я забув там рамку виключити. І у мене тут багато кнопок, у мене десь записані що півні кукарікають, тоді унітаз зливається, і я на кнопку натисну, і воно то весь час циркулює там. Просто я що хочу сказати, що значить, сьогодні я там такий ролик десь на 5 хвилин записав, я знайшов зараз по Радіо Свобода новина. Там виступають біологи Криму, б'ють на сполох, якийсь метелик поїв оті пальми всі. Пальма, там стояли, я там якраз відеозйомку робив, ми там з дружиною там знімалися, там якраз алея пальмова ця, біля Воронцовського палацу, хто знає, той пам'ятає. І оті пальми, вони ж ще при царі там садили їх, і вони ж ростуть дуже тупо, там може по 5 сантиметрів за рік чи по 10, я не знаю, вони вже довгі були, високі, і їх цей метелик поїв, там гусінь така здорова, метелик откладає, видно ту гусінь, вона їсть оці пальми, і вони їх усі попалили, ті пальми, нема вже тієї алеї, і я там таки буквально виклав, що там повідомлення йде із Радіо Свобода, і як я там ходю коло цих пальм, там олеандри такі ростуть, значить, красиві такі, вони пахнуть, дуже пахучі. І написав ролик, називається «Окупанти з'їли мої пальми». Дійсно ж воно наше було, а що ж ні. Так що вони куди не залізуть, все пересрали, пальми пропали, вже нема тієї алеї, все пропало. Так що такі, бодай, хай вони там, хай вже їдять, доїдають мать їх. Я не буду переживати за тих. Все пропало, нам криш. Да. А так там в основному я з ким не балакаю з Росії, то вони кажуть, що вони очікують. Зараз 20 числа Путін буде проводити знову, як вона називається, ця, що знов там телефонують йому. Прямі лінії. Воду перед телевізором буде заряджати. По-моєму, це вже сталося. Хтось мені писав, що 6 тисяч лайків і 100 тисяч дизлайків набрав. Хтось таке мені вже написав. Так, там, я, значить, згадую їм завжди, кажу, що ми ж вас, кажу, завжди лікували, завжди. Хто, кажу, оцей Кашпіровський, кажу, наш, Чумак, кажу, вам там сечу заряджав, воду через телевізор. Уяви, перед телевізором ставили банки кацапи, і він там йому так водив і заряджав, і дійсно люди ж вірили, а тоді ту воду пили, чи що вони там робили. Такі були тупі люди в Радянському Союзі. Так. То, знаєте, отака міцна, потужна була країна, колос на глиняних ногах, а люди були невігласи, і їм що тоді не подай. Я ж пам'ятаю ті часи. Це просто було, всі сиділи, все замирало, бо Кашпіровський або Чумак щось робить. Це ж жах. От вам і ви розумієте, що це були перші признаки тої пропаганди. Тренувалися, той встав і пішов, кинув костелі, той в оморок впав, розумієте? Вони ж були, вибачте, дурніше тоді. Так. Так, друзі, я хотів би ще, знаєте, одне питання, можливо, ми трошки пізніше, зараз ми ще про українсько-білоруські питання. В кінці стріму ми ще проговоримо про, взагалі, інформаційну безпеку наших багнетів. Сьогодні 2 канали знов злетіли. Фархад Стрім 2 і, по-моєму, звукорежисера злетів канал. Тобто, йде масова атака. На каналах немає жодного контенту, немає ніякої інформації, канал без...
безслідно іщезають. Без попереджень. Так, це страшне щось. Це, як то кажете, йде відстріл, так вам скажу. Ну, у мене за тиждень злетіло 3 канали. На одному було 13 тисяч, на другому 12 тисяч і один, по-моєму, 6 тисяч був. А це вже на якому стрім був, так? Ну, ми там нові пооткривали. Ну, далі в Дідусіка злетів, Фархада всі під 0. В таких, як у мене, канал, майже на кожен залетів страйк. За дуже нейтральне відео, дуже нейтральне. Так я оце ж зараз там не знаю, став ролики викладати, ж учора навіть не матюкався ні разу, ця, як вона, оця, якутка матюкалася, я сидів, терпів. Ось, і такий получився ролик, що я його виложив. Ну, думаю, невже і за це мене забанять. В принципі, знаєте що, ми ж відповідальність несемо не тільки за себе, що ми там. А виходить, ми в YouTube викладуємо, якщо той опонент теж матюкається, то виходить, ми і за нього винесемо відповідальність. Може він там голий нам щось покаже, то що? Так дивіться, тут інше питання. Ролики Фархада, де він смаркається в тряпочку, так? Ага. На його каналі отримують страйк і злітають. Ті самі ролики, де Тридев'ятое царство. Він цитує оці нарізки Фархада, де він смаркається, це ж те саме. Я сам особисто кидав, на той. Там вибираєш хвилину, на якій хвилині 7 чи 10 варіантів вибору по якій причині, і ще підваріанти. Тобто там з любого відео можна зробити, вибачте, страйк, навіть з того самого, що я зараз говорю. Но чомусь це все односторонньо залітає, з Пітера залітає, у нас немає штаб-квартири YouTube. Правильно. Дальше, что Фархад каже, даже если канал зарегистрирован в Норвегии, то русскоязычный контент передается в Питер. Так, Василь, гэта залежыць ад мовы, на якой ты пішаш ці размаўляеш. Калі ты размаўляеш на там рускай ці можа там увогуле усходнеславянскай мове, то гэта ўсё ідзе ў расійскі офіс. Таму што ў нас няма свайго офіса, ва ўкраіне таксама. Я ведаю, што няма. Ёсць адзін расійскі, які вось яму падпарадкоўваюцца ўсе нашыя. Таму што кажуць? Ці там пішыце на польскай мове, ці там на чэшскай, ці на ангельскай. Тады гэта не будзе кантралявацца Кремлем. І ще дивіться, от пише Діма, хуліган наш теж було. Василь, прочитається. Нужно петицию делать о открытии офиса YouTube в Україні, іначе ніяк. І ще одне, Дід Олесь, пам'ятаєте, вже писали ці петиції. Дід Олесь, пам'ятаєте, в минулому ефірі ви говорили про французький хостинг відео. Я в ньому розчарувався, мене забанили. Там теж блокується. Я взяв, зібрав всі свої матюкальні ролики, туди вставив. І десь, по-моєму, 15 штук вставив і на 16-му вони мене заблокували. Я думав, що там вони нормально, але щось терпіли. А тоді, значить, за що вони, я щось таке думаю, що вони мене заблокували, бо я сидю, коли якийсь там включається і кричить на мене: ти фашист. А мені що робить? Я кажу: лайк тобі, отак. Він опять: ти фашист. Я говорю: да, лайк, повторюю, він опять: ти фашист. Ну, мені вже просто, я на шутку став переводити, кажу: так, кажу, я тобі зараз, кажу, черепушку заміряю, кажу, як Геббельс, кажу, так, определяємо, кажу, хлопці, куди його, кажу, на крематорії, чи хай, кажу, у клітці ще сидить. І видно, за оцей мене той. Почав його там трохи розводить, кажу: повернись у профіль, я тебе заміряю, шнобель, отак от. Ну, коротше, трохи над ним підстьобався. Може, вони за це мене, я не знаю. Але ж було таке, що було на Ютубі, я займався роликами, і займався там, щось у мене був один ролик про Чечню. Ну, я знайшов відеоматеріал там про Чечню, там ото як битва була, там площадь Минутка, в общем, там дуже багато там
лежало вбитих, все. Ну, я взяв, якби я даю коментар там і до цього якби це відео прикріпив, що якби факт такий, відеофакт. От. І вони раз мене банять за жорстокі кадри, там, по-моєму, було написано щось таке за, в общем, за жорстокість, щось таке, що там трупи ж оце лежали. От. Так, а я ж цей ролик, я ж взяв у Ютубі. Я в Ютубі взяв матеріал, що вони мені не пишуть, що я вкрав, припустимо, порушив авторське право. Бо той чоловік, хто розмістив ролик, чеченці, вони не вимагають взагалі, він в вільному доступі. От. І я взяв не за авторське право мене, а за те, що... А я їм пишу, так вибачте, ось ж цей ролик, кажу, чого ж ви його не баните, а я взяв його, собі вставив, а ви мене баните. Вони нічого не відповідали, та і все. Мовчать. І оце ж у мене один канал, взагалі не було жодного страйку, жодного попередження. Зразу в процесі оце от трансляції, в процесі трансляції, прямо забанили за трансляцію. І от іде трансляція, тоді раз, трансляція спиняється, я шукаю канал, його немає, все, написано, що канал заблоковано. Можете писати скаргу, отаке. Заблоковано за, значить, расову, щось там таке, дискримінацію і за залякування. Де я так щось таке страшне сказав, ну, не знаю, расова дискримінація, ну, там інколи скаже, що та ти ж не русський, ти ж макшанин, типу, ти якийсь там чуваш, отак от, ну, інколи. А вони вже вважаються, що це вже расова дискримінація, так що. Кирикот, а от твій канал вже більше там декілька років. В тебе були? Шановні друзі, я вибачаюсь, я повинен закінчувати вас тут. Все, Василю, давайте. Так, Мені так, теж треба Василь... готуватися завтра. Чекаємо на стрімі у Сайгона ввечері в Чернігові у вас. Так, так, добре. Щасливо вам. Так, Василий, что там за питання? Вот, у тебя же канал уже лет так, не знаю сколько, сам скажешь. У тебя страйки были, у тебя же тоже контент такой, как да, бы можно назвать. У меня были страйки год тому, минулым летом. У меня было 2 страйки. От третьего мне удалось уйти, тому что тады я уже был под одним страйком и не мог вести стрымы. Я зрабіў тады у сярэдзіне чэрвеня 18-го года, ну это середина июня, значится так, зрабіў запасны канал, серый код, ну шэры код стрымы. Вось, і там ішлі стрымы, там было спачатку там человек 15, там ці 17, ну і оно росло, і до осені дайшло ўжо каля там 150 там, ці 180 человек. Так вось, за што мне далі страйкі? Першы страйк мне далі за тое, што я не паставіў 18+, вось гэта, ну, шок-контент. Я паказаў у прамым эфіры фільм «Геноцид Ленд», як камуністы знішчаюць людзей масава, там сталіністы, пра галадамор, пра вось гэтае ўсё, пад 9 траўня. Каб вось гэтыя пабедабесы, усе вось гэтыя камуністабесы, яны вось гэта пабачылі, і, ну, каб бачылі, што яны там празднуюць, каго яны там любяць. Так вось, і, ну, такой тролінг. А праз там, ну, некалькі дзён ужо праляцеў страйк. Я запускаю стрым і бачу, што няма нічога. Гляджу, у чым справа. А там написано, что вы там не маете права вести стрымы, там щось такое, ну, на 90 дней. Вось. А потом яшчэ один страйк был ужо такі, ну, тыпічны за тое, что, ну, парушэнне аўтарскіх правоў. Тут зразумело. Я уставил. Была такая справа, что тады я яшчэ не вёў мобільных стрымаў, і, ну, у мяне не было чалавека, які бы хадзіў на вось всякие гэтыя мерапрыемствы і оттуда стрыміў. Таму я браў чужыя відэа,
і ўставляў свае стрымы. Альбо я браў якоесьці відео на фон. Ну так, каб паставіць і ў Дыскордзе без відэа, а толькі вось голасам мы размаўлялі. Так. І шло на фоне якоесьці відео. І вось узялі відео аднаго падарожніка, які там на Кубе быў, там таксама пра Кубу, пра камунізм, там пра сацыялізм штосьці было. І ён кінуў страйк. Вось уже ён сам кінуў. І таму у мяне да прыканца кастрычніка, да прыканца кастрычніка, это октября, быў страйк, і я не мог весці стрымы. Вось, гэта такое. А ад трэцяга страйка я ўйшоў как? Вось калі мой гэты канал апынуўся, галоўны вось гэты шэры кот, апынуўся пад страйкам, я не мог стрыміць. Я тады зрабіў другі канал і стрыміў там. І вось там быў стрым, а вы ведаеце, што стрымы абрабатваюцца ютубам, абрабляюцца там як сцянуюсь. Не зразу яны становяцца відэа. Вось вы пастрымілі, а потым яны як бы знікаюць там і штосьці вось такое ў неапределённым становішчы. Так вось, а я тады, каб гэты асноўны канал не памёр, я іх перазаліваў. Ну, я іх не толькі стрыміў, але і рабіў офлайн-запіс. А потым яе перазаліваў туды. Дубль такі, копію. Дык вось, я перазаліў дубль, ён быстра за некалькі хвілін заліўся, і тут мне напісалі, што вы парушылі аўтарскія правы, гэта там забаронена там у якіхсьці ва ўсіх странах, ва ўсіх краінах свету. І прыйшоў, ну, там страйк. І я па-быстраму гэта відео удаліў. І удаліў стрым той. Ён яшчэ не апрацаваўся, і таму там нічога не было. І мой стрым-канал не забанілі. То бок я ад страйка ад гэтага ўцёк. Ну вось як-то так. Ну, вітаємо Привітання, вас, Фархад. Фархада. Я вам скажу про авторские права. Салам алейкум, мергаба, Гардаш. Звук, микрофон, Фархад, микрофон. И размытие фона. Микрофон и размытие фона сзади. Тебя не слышно и не видно твоего красивенного флага норвежского. По авторским правам. Сейчас слышно? Да, сейчас, одну секундочку, Фархад, привет. Привет, по авторским правам. Вот вчера был стрим у Фархада. Сидела какая-то пьяная русская тетка, слушала «Сектор газа». Я простой советский бомж, а не шпана. Фархад остановил взор и как бы с ней общался, но музыка на фоне играла. Сегодня утром это не, есть за авторские права есть страйк, а есть предупреждение. А есть еще такая штука, что предупреждение и, например, монетизация за ролик идет автору прав. Поэтому как получается, вот вчерашний стрим Фархада, он получилось, что как будто если бы он будет монетизироваться, то деньги пойдут кому-то. Дальше. Помните, был ролик, когда Фархад еще не был блогером с Горбовским, там батл у него был, и я у себя залил стырил у Горбовского видео и залил у себя. Там было 50 тысяч просмотров, больше, чем Горбовского. Вот я за это получил адресный от Горбовского страйк, за авторские права. Поэтому авторские права здесь, там есть разные степени глубины этих нарушений. Просто видео убрать, монетизация и страйк, если это целенаправленно сделано. Фархад, поздравляю тебя с очередным закрытием канала. Спасибо, всем привет. Привет, Дедалес, привет, Василь, привет, Рекорд. И привет, зрители, и модеры наши. Спасибо за поздравления, конечно, как всегда, это ожидаемо, так что абсолютно ничего не поменяет это. Я еще жестче буду их, просто сами знаете. Вот. Так что ничего не изменился у нас. Мы продолжаем работу, как по-старому, скажем, понедельник, среда и пятница. Будем работать дальше. Фархад, ты, наверное, по страйкам чемпион. Ты уже боулинг можешь играть за закрытыми глазами. Желтая майка лидера, и пелетон отстал на 3 километра. Но, знаешь, Василий, здесь разговор о страйке не идет, здесь просто они уничтожают канал, разносят канал. Был бы страйк, допустим, вот можно было бы как-то обрабатывать видео или убрать
какие-то там слова или там, не знаю, вообще-то можно ролики убрать. Здесь не идет, здесь даже неожиданно, просто без предупреждения, без ничего. Захожу на канал, канала нету. Ну да, смотрите, кто не знает, в этой кухне внутренней прилетает страйк, прилетает за какое видео, по какой причине. Это видео красное, есть апелляция, есть сообщение на почту, есть там еще что-то. А здесь ни сообщения на почту нет, никакой, сидишь на канале, идет процесс заливки видео, вышел, зависла картинка, вышел, зашел, канала нет. 17-20. Стрим 2 уже история. 1, 3, 4, шоу 1. Ну да, я думаю, что завтра тоже они просто атакуют на... Только что зашла такая девушка, в чате записала, поздравляла меня, чтобы... Пишет «Милый враг». Ее блокировали, конечно. Василий, ты читал, да? Марсианка, да, я видел. Марсианка, да, сразу записала. Фархад, поздравляю, тебе Кобзона привет. Ну да, это армянская подруга наша. Да. Но они работают, они просто страйк кидают и все. Подожди, ты сам говоришь, простые, обычные люди уничтожить канал, скорее всего, не могут. Естественно, естественно, да. Очень много моих подписчиков меня спрашивают, как страйк кидать, мы не знаем. Хотя мы знаем, как все функции работают, YouTube и туда дальше. Да. Но там специалистом должен быть, чтобы это страйки кидать. Это просто целая команда работает. Я уже устал предлагать, что создавать тоже такой партизанский отряд, чтобы наши тоже работали, страйк кинули. Но просто все молчать. Да, там якщо багато скарг приходить на одне відео, то його там, видно, блокують. Можна підключати наших глядачів, наших підписників, от що у нас знаходяться там в чаті, організовувати і направляти на якесь відео. Хай да. Туди пишуть скарги. Просто одну вещь они не понимают, вот это те, кто страйк кидает, да, на мой канал, абсолютно они ничего не добьются. Абсолютно ничего. Я вот открыл канал и буду открывать и все. То есть, если они читают, чтобы я просто хожу и просто ищу себе подписчик на канал, чтобы, не знаю, хайпа ловить или что-то там абсолютно нету. Я сказал, я боец. Это возможность есть, в это фронт я буду воевать с ними. И завтра, если горячая война начинается, я буду стрелять, их убивать и все. Так что пока эта возможность есть, я их буду мочить и здесь. И завтра начнет горячая война, и я там буду. Так що... Так, оце у нас іде, значить, трансляція, і оце можуть сприйняти вже угрози. Да, уже все равно, уже, понимаете, это уже... Не, подожди, у нас на 4 каналах идет трансляция. У вас, да, sorry. Но если лично... Я шучу. Вот вы знаете, меня уже здесь уже предупреждали, чтобы бумагу уже подали норвежское правительство, да? Российское посольство передало норвежское правительство. Уголовное дело открываться хотят по поводу оскорбления российских государственным символом. То есть это является флаг их. Просто георгиевский ленточка не читается, их государственный символ, а флаг читается государственный символ. То есть оскорбление флаг – это уголовная статья. В Германии я знаю, да, там я уже почитал в интернете, есть да, это уголовный кодекс, как читается, статья. Ну, це смотря як його перевернуть, можна так, а можна так. Фархад, тебе сообщение твоей фанатки за дедо. Фархад, я марсианка. Мои каналы тоже уничтожают. Я каналы не уничтожаю. Мне нравится шутка про Кобзона. Не кидайте меня в черный список, блин. Моя подруга. И опять ее заблокировали. Ну да, правильно. Ее надо заблокировать. Она провокаторша. Просто заходите в ее канал и увидите. Вот, она просто резает в моем ролике, да, то, что надо ей, да, она резает, их соединяется и покажет на русский народ. Смотрите, как. Да, Серикот. Сподарство, вот, глядите. Тут пишет один человек. Раньше Полтава как решил этот вопрос? Ну, Андрей Полтава. Он решил
он разрешил всем зрителям перезаливать ролики и даже монетизировать. Да я всем разрешили, чтобы Вот. они могут брать, что хотят, пускай делают. Это свободно просто, пожалуйста. Удалять этот канал, ті ні. Ми не забороняємо, хай бере хто хоче. Да, абсолютно. Ну, у меня так само большая частка моих відео з ліцензії Creative Commons, і магчыма їх використовувати усім, хто жадає. Знаете, я это ролики снимаю, мне самое главное это процесс, как я их начинаю просто делать. Дальше, пожалуйста, ребят, делайте с ним как хотите, пожалуйста. Для меня они уже как тряпка, я их кидаю вот просто, это пидорасов. Дальше вы давай их троллите и делайте, что хотите, пожалуйста. Свободно. Вот, але Фархад, трэба гэта ўсё ж, ну, паводзіць сабе, ну, больш так, ну, больш мягко, ці як гэта так сказать. Потому что ну, не трэба рваться на вату. Ну, хорошо. Я, насчет этого, Василий, я могу так сказать. Все попробуют, результаты они наглеют, особенно когда я с ним начинаю разговаривать, да, он начинает уже просто зубы показать. Понимаете? Аргумента факта-то он ничего не пойдет, потому что, ну, ничего ты его не учишь, не воспитываешь, это уже поздно. Другой язык он не понимает. Вот по-английски я с ним общаюсь, он не понимает. И норвежский я разговариваю, не понимает. Мне приходится на русском языке. Я с ним на русском языке разговариваю. Вот вы смотрите, да, очень наш уважаемый, да, вот блогер Андрей Луганский, я его уважаю. Он просто легенда. Но не знаю, он 40 минут пытается, а в итоге одним словом можно это русского просто на 3 буквы посылать и все. Так, Фархад, тут справа не ў тым, што ты будзеш вучыць ватніка. Ватніка навучыць чамусьці немагчыма. Гэта ж робіцца для гледачоў. Подожди, зачем тогда сидит 40 минут этому ватнику что-то объяснить? Не, Фархад, гэта не для ватніка, гэта для гледачоў, гэта як тэатр. Вось заходзіць якісьці чалавек на ваш канал, так, які не ведае, хто вы, хто вось гэты ватнік, і ён бачыць, якісьці людзі, яны сядзяць і размаўляюць, і ён глядзіць, хто гэта за людзі і хто з іх праў. І ён бачыць, што адзін адэкватны, добры чалавек, які кажа ўсё па справе, як трэба, а другі ватнік, вось валенак такі, які нічога не разумее. В одном фильме все не может. Да я понимаю, в одном фильме все Джон Траволта не может быть, понимаешь? Я просто не знаю, допустим, Андрей Луганский такой методичка, да, 40 минут, логиком объясняет, перфект, это классно. Это мне самого очень нравится, он одной из моих любимых блогеров, которые я слушаю. Но, извините меня, когда человек сидит там, он просто ватник. Ты его ничего не изменишь, ты сам этого знаешь просто. Я 40 минут время, и зрители у меня сидят, чтобы немножко позитивнее. Я пытаюсь им позитив отдать. Я не пытаюсь им просто показать, что смотрите, как я воспитываю. Это шоу, так? Ну да, я хочу, чтобы люди были позитивные. Мне самого нравится, как я их отпускаю. А мои зрители тоже нравятся. Давайте вместе их будем отпускать и все. Потому что, не знаю, по-другому, я лично не хочу его воспитывать. Не, так гэта ж Фархад робіцца не для таго, каб воспитываць ватніка, а для таго, каб вось гэтым стороннім гледачам паказаць, якія ватнікі тупые, што не так з іх логікай, там, ну і іншае. Подожди, когда уже разговор о ватнике идет, да, но мои подписчики, мои зрители, они знают, что я разговариваю с ватником. Когда я захожу в Россию, это уже ватники. Ну, там уже можно, там 1%, это единица, которую найдешь, а он сразу, знаешь, тебе что скажет? Я твой подписчик, я тебя полностью поддержу. Я этого понимаю. А то остальные 70-80%, они там ватники просто сидят. Друзі, хочу замітити, кіт розмовляє білоруською, Фархад
все в'їжджає на 100%. Я думаю, де ж він помилку допустить, що не так зрозуміє. Фархад, тебе респект. Ти білоруський хаваєш на ура. Так, А то смотрите, какой язык будет по счету? Скажи, пожалуйста. Украинский или белорусский? я сейчас на телефоне на стриме «Серый кот». Там 16 пока смотрят. Друзья белорусы, кто смотрит Фархада в Беларуси, нажмите плюсик. Смотрите ли вы в Беларуси блогера вот из Норвегии? Сейчас будем смотреть. Так, глядим блогера з Норвегії. Я поки там плюсики тискають, Василю, інтервата, прошу тебе, слухай, Анатолій Іванович там той, якого числа виїжджає? Завтра, Вранці. сьогодні вночі. А він уже маршрут там собі склав, бо він щось там думав, то так чи так їхати. Куди він їде? Бо він казав, до мене заїде, не знаю якого числа, бо я зараз уже буду переходити, тут відключатися, піду на рулетку. Так Я що... понял. Да, я так Дивіться, само. ось. Це було на початку стріма, він планує як? Чернігів, Да. Шостка, Полтава, А. по півдню до Миколаєва, потім до Коблєва. Ну, з Полтави вже він хотів на Харків ще. Харків вже пропустив, сказав, що Харків що не дуже хоче вже. А, не дуже. Далі через Одеську трасу, можливо, через Білу Церкву ще раз на Київ і до вас так вернутися в Канів, Черкаси. Так була. Це десь на 10-й день, скоріш за все. Тобто, А він же ще хотів туди на море кудись їхати. от так є по півночі, на схід, Суми, далі Полтава, Дніпро, Запоріжжя, Бердянськ, туди по Генічинськ, Херсон, Миколаїв, в Коблєва, бо Кропивницький сказав, що дуже кепська дорога. І наверх до Києва, і вернувся до вас на Черкащину. Так було останнє. Так, спадарство, ось що хочу сказати. Мне уже час сыходзіць, таму усім добрага. Давай, Дякуй за добрую размову. Ну, слава Україні і живе Білорусь. Героям слава! Героям слава. Живе Білорусь!